Тут буде міський молодіжний центр. Нині у його приміщенні вже завершується ремонт. Будівлі майже 100 років тому роботу виконували з частковою реконструкцією, під час якої повернули оригінальний плаский дах. Облаштували там і оглядовий майданчик, де проводитимуть різноманітні заходи для молоді. Ми будемо працювати за програмою молодіжною, яку розробила Запорізька міська рада, імплементувати її. Зокрема, ми передбачили також заходи з цифрової грамотності, сексуальної освіти. Ми також, звісно, проводитимо тренінги для того, щоб активізувати молодь, вже яка зацікавлена в проєктах. Це також передбачено програмою. І, власне, підтримувати ініціативи від молоді, що є передбаченим в проєкті ЮНІСЕФ. Підтримка 12 міні-ініціатив. Молодіжний центр облаштовують за рахунок коштів ЮНІСЕФ та міського бюджету. Саме вони надали 360 тисяч доларів для облаштування вказаного міського молодіжного центру. Частина з цих грошей пішла саме на проведення внутрішніх робіт, а частина піде на зарплату співробітникам на перший час, на облаштування технікою і, безумовно, на оплату на навчання персоналу. Також Запорізька міська рада виділяла кошти на проведення благоустрою. Це порядку 5 мільйонів гривень. Відкрити молодіжний центр планують вже найближчими тижнями. Єлизавета Швайко, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.